На околиці села Слобідка Кадиївської Ромланецької громади бузинові поля. Впорядковані доглянуті ряди кущів, крапельний полив. Бузина – це така рослина, яка зустрічається на території нашої області повсюдно, у дикому вигляді. Проте підприємець, який переїхав з Хмельницького у це село, вирощує бузину на своїх плантаціях. Валерій Чабан, так звати підприємця, розповідає, коли почав садити бузину та вирощувати її в розсадниках, місцеві дивувалися. Ми з синами, ще як було все спокійно, вирішили спробувати таку тему, щоб вирощувати бузину. Всі дуже дивувалися з цього приводу, тому що казали, ну та на що її вирощувати? Її скрізь і по лісах, і по полях, і по садах, і по фермах, щоб позбутися важко, бо це бур'ян. А ми знайшли собі інформацію, що в принципі з цього можна мати більшу користь, і якщо ягода доглянута, то вона буде абсолютно якіснішою, кращою, і по великому рахунку, як кожна людина, ми прагнули заробити якусь копійку. Для цього, розповідає, купив сортову бузину, в якої більші ягоди, бо саме ягоди Валерій здає заготівельникам. Добавляють і в соки, і йде і виготовлення лікарських препаратів, на барвники її беруть. Поки що, каже, особливих прибутків від здавання бузинових ягід немає, а в перспективі планує збирати пристойні врожаї і повернути вкладені в плантації гроші. Бо, розповідає, жодна інша рослина не має такої віддачі, як бузина. Навіть минулий рік показав, на молодих кущах було трохи ягоди, там десь тонну півтори ми, по-моєму, зібрали її. І якщо з ферм і з полів здавали бузину, її приймали по, здається, 8 гривень, то мою приймали по 10-12. Зараз можна сказати, що йдуть величезні капіталовкладення. По-перше, купували спочатку розсаду, потім черенкували, вирощували кущики молоді, потім з цих кущиків черенкували, робили знову розсаду, знову садили. Витрат чимало на обробку землі, на підготовку. Ми робили крапельний полив, ми її обробляємо від шкідників, від хвороб. Крім бузини, підприємець вирощує інші ягоди та городину в парниках. Кожен огірочок треба ось так от заплести його, щоб він йшов до гори. За його словами, огірків збирає тонну за 2 дні. Сорт «Артист». Ми пробували вже, в принципі, не один сорт і зупинився чомусь на ньому. По-перше, він виглядає як такий доволі симпатичний корнішон. І салатний, і засолочний, і закруточний. Здавати є завжди куди. Попит є, але ціна на опт, здаю огірок, 25-28 гривень. На оптовому ринку Дубівському він 28-32. Крім огірків, полуниці, солодкого перцю і кабачків, Валерій цього року вперше вирішив влаштувати власний баштан та засадив на кількох гектарах кавуни. Про себе розповідає, сільським господарством зайнявся після 25 років роботи в газетах та на телебаченні. Валерій Чабан за освітою – журналіст. Жив досить таки насичено і дуже при великій кількості людей, так скажемо. І справді хотілося попасти на безлюдний острів. Ну, я жартома кажу, що мені мої хлопці це організували, придумали роботу, сільське господарство. Я майже на безлюдному острові, тому що дуже малесеньке село. Валерій каже, сільське господарство також дає приводи для хвилювань. Кілька днів тому ручкий вітер провав плівку на парниках. За вирощену продукцію заготівельники правлять за низьку ціну, та в тихому селі він все одно почувається затишніше, ніж у телевізійній студії. Світлана Поробок, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.